Доброго дня, Мирослав Гаврилович. Добрий. Ваші інтерв'ю можна побачити, але в них ви розповідаєте переважно про стан здоров'я своїх пацієнтів. Сьогодні пропоную більше поговорити про вас, як людину, особистість і лікаря з величезним стажем. Надіюся, не про стан мого здоров'я. Ні-ні. А і не як з пацієнтом. Це точно. Перше, що мене цікавить, і, мабуть, багатьох, хто нас буде дивитись та слухати, ким ви мріяли стати в дитинстві? Тільки не кажіть, що космонавтом, бо подумаю, що це відмовка. Ні, не космонавтом однозначно. Якось з дитинства я був окружен, як то на українській мові, любов'ю з боку родичів, батьків, і якісь мрії завжди були зв'язані із якоюсь такою романтичною професією. Я хотів бути спочатку в правоохоронних органах працювати, потім зрозумів, що не моє. Я все життя хотів працювати у судово-медичній експертизі. Це зв'язано з медициною і зв'язано з криміналістикою. І десь приблизно навіть до другого курсу медфаку в мене було таке бажання і от така от ідея, вже тепер вже то не мрія, ідея була стати судово-медичним експертом. Оце така була, скажімо, з глибокого дитинства. Навіть, по-моєму, ще перший, другий клас школи, навчання, я вже десь щось якусь книжку прочитав, і мене завжди оця от криміналістична медицина мене завжди до себе і притягувала. Але ви все ж таки віднеслись зараз трошки до іншої спеціальності. Давайте трошки прогуляємось, будемо говорити заодно. І як все ж таки прийшли до цього, чим займаєтесь зараз? І який у вас точно стаж? Бо я знаю, 24 роки. Так, все правильно ви говорите. І 24 роки, але травматологія теж елементи кримінальної медицини, розумієте? Травматологія – це навіть не наука, це більше, ніж наука. З неї почалася вся медицина. Коли перший абориген зламав ногу чи руку, він прив'язав до ноги гілку чи палку, і він, щоб допомагала йому ця гілка-палка ходити, оце почалася травматологія. Ще художник Анрі французький намалював дерево, яке криве, і теж прив'язав до нього палку нитками і шпагатами, для того, щоб то дерево вирівнялося. Це вже елементи ортопедії, тобто поправити то, що дерево криве, поправити то, що людина хвора з народженням отримала. І це дотепер є символ ортопедії і травматології. Тому зараз я займаюся більше відновленням стану хворого після травми або після захворювань там крушових, колінних суглобів і так далі, тому подібне. Хоча й не відійшов від надання допомоги пацієнтам з острою травмою. Угу. Бачу, ви так мимоволі весь час до історії звертаєтесь. Любите історію? Ну, без історії нема майбутнього. Ви то прекрасно розумієте, як журналісти. Історія нас учить, а майбутнє нас перевіряє. Тому, очевидно, так, ну, що мені десь історія більше подобається у плані таких історичних прив'язок до сучасного і до можливого майбутнього. Угу. Ну і дивіться, у вас 24 роки стажу. Це трошки менше, ніж я взагалі живу на світі. За цей час ви працювали і з дітьми, і з дорослими. Розумієте, так, я працював з дітьми, з дорослими, дотепер продовжую працювати з дітьми, але в менших об'ємах, звичайно, з менш складною патологією, тому що з повагою відношуся і розумію, що в Мукачеві є ортопеди дитячі дуже хорошого такого плану. Тому, якщо я якусь знаходжу питання, щоб закрити питання з дітьми, знаходжу якісь проблеми з дітьми, стараюся відправити цих, на жаль, постраждалих дітей або дітей з ортопедичною вадою, стараюся відправити до своїх колег у дитячу обласну лікарню. А з дорослими, я завжди хотів бути дорослим травматологом. Чомусь спочатку так і було, що я займався спочатку в обласній лікарні. Тоді був завідуючий Мейсарош, тоді, на жаль, покійний кандидат медичних наук ОБОДІ Вільгельм Іванович, він наш земляк, якось він до себе притягнув мене. І я займався дорослою травматологією майже чи не з 4-го, там, 3-го курсу. Потім я більше перейшов і займався паралельно опіковими хворими, важкі хворі, і тут вплив на мій кругозір, на те, що треба займатися цією проблемою. Такий от печаток зробив Юрій Юрійович Оцира, він тепер головний лікар лікарні імені Новака. І потім якось не склалося із роботою в обласній лікарні, і мене запросив Кохан Юрій Миколаївич, запросив мене в дитячу обласну лікарню, уже дитячим ортопедом, я пройшов відповідну підготовку, спеціалізацію із уклоном, із нахилом до комбустіології, тобто до опіків. Скажу вам, що
тоді, напевно, і сталося так, що я зрозумів, що у медицині дрібниць немає, і медицина – це надзвичайно важлива галузь у нашому житті. Коли малі опечені діти, і, на жаль, вони помирали, і тоді з тим ставалися деякі такі моменти особисті, де інколи навіть задумовуюся, чи потрібно то, коли ти знаєш, що чітко, вже прогнозуєш, що чітко з того пацієнта буде все печаль. Але потім якось дорослішили мої пацієнти з дитинства, дорослішав і я, і моя мрія стати травматологом-ортопедом здійснилася. Але то мусить було стати спочатку ночмедом лікарні у ЦРБ у 2004 році. Але ні на секунду не залишав займатися практичною медициною. Тобто я абсолютно не функціонер, далеко не адміністратор. Хочу тепер подякувати всім головним лікарям, з якими я працював, що вони це розуміли і розуміє теперішній виконуючий обов'язки директор лікарні, що все ж таки мене треба відпускати в операційну, бо я себе безопераційною просто не являю. І якби не було такого порозуміння або таких моментів, очевидно, я би з адміністративної роботи пішов і зайшов би, я би дав пріоритет все-таки роботі в операційній, в роботі з хворими людьми. Чи може стати лікарем будь-хто? Чи для цього все ж таки потрібен поклик серця, талант, а не тільки знання? Десь я прочитав таку пословицю, що медицина – це 1% таланта і 99% потєння. Перебачено російській мові, бо так десь і прочитав. Очевидно, мусить от 1% бути. Бо взагалі медицина – то творча дисципліна. Ну, ще Гіппократ казав, що медицина по істині самої прекрасної з всіх іскусств. Ну, кожен свою роботу хвалить. То Гіппократ, то не я. Але я цитую Гіппократа. Тому, очевидно, треба все-таки мати задатки, треба мати якісь генетичну підготовку. Ну, батько покійний мій був хімік-біолог, дуже близько до медицини. До речі, колись був навіть медико-біологічний факультет, вони до третього курсу ся разом навчали з біологами, потім розходилися, і тоді не було такої градації. Мама донедавна буквально працювала медичною сестрою. Очевидно, ті її шприци, які вона стерилізувала, і я їх використовував для того, щоб лікувати кактуси такі великі. Потім вони ті кактуси там вигнивали, я потім то якось вирізав, пробував, був наказаний часто за то. Ну, мене тягнуло туди, я знаю. Тому все-таки 1% цього таланта мусить бути. Знання, вибачте за нескромність, очевидно, десь там зверху сили, то 1% мене вложили. Але 99% це є пот, це є сидіння, вибачте мені, на п'ятій точці з книжками, з анатомічними атласами, з атласами оперативних втручань, з розуміннями нових технологій. Ну, що із 100 книжок, які були ще 10 років тому актуальні, залишаються одна-дві, і то, кажу, атлас анатомії людини. А все інше міняється. Тобто можна сказати, що медицина – це ваша сімейна, фамільна справа, бо у вас є син, і він також зараз медик. Так, він і теж травматолог. Значить, теж десь так запитали мене, що чому ти дав сина у медицину. Да? Я казав, що це Богом дана професія, але не знати за які гріхи. За весь цей час, поки ви працювали, які були такі випадки, про які не можна забути, які назавжди залишились у вашій голові? Можливо, цікаві, можливо, навіть інколи кумедні, чи ті, які вразили? Я вам чесно скажу, майже кожен випадок мене вражає. Я можу прізвище не пам'ятати пацієнта, а рубець на шкірі, або випадок, або рентген з пластинкою або рентген з заміненим суглобом я завжди буду пам'ятати. Тому, ну, такий, наприклад, випадок, я чітко знаю, що я робив ще в дитячій лікарні. Я чергував як лікар-травматолог і викликають нас у приймальне відділення з тим, що швидка дала сигнал, що нам везуть дитину, яка впала з 4-го поверху. І ми туди, хірург, реаніматолог, всі збігаємося і чекаємо тут. І заходить мамочка з дитиною за руку, з синяком під лазом, каже, нам би треба травматолога. Так, чекайте, бо у нас, ми чекаємо, зараз то все. Вона каже, то ми падали з 4-го поверху, синяк під лазами, і ми навіть не мали діагнозу, чим госпіталізувати. Ну так бокс окотив ту дитину, а потім ми поняли, що він якось ціплявся за туди ще у часи туди для сушки біля, за ті нитки. І буквально через добу, тобто я ще цю добу не дочерував, буквально через пару годин, поступає хлопчик, який упав із 2-го поверху двох'ярусного ліжка. І така тяжка черепно-мозгова травма, що він мало вижив. Ще трошки, і він би загинув. Тоді ся підключали
навіть нейрохірурги з Ужгорода, і ми оперували його, ну він вижив, все, я знаю чітко, що вижив, і все у нього хорошо. Але от тут кумедно це, чи не забуваємо, ну все незрозуміло. Тому я би медицину ще зв'язував з якимось Божим промислом, розумієте? І не зря говорять, що, допустимо, якщо хірург хороший, це є скальпель в руках Божих. Все-таки якась мусить бути сила. І ще зверху, ну, історично придумали, що це, навірно, Бог, в якого треба вірити. Якщо є друга якась сила, ну, вона благородна тоді, мусить якось благородно поступати. Лікар-травматолог ще й має нічні чергування, я собі залишив, всі якось питають, чому ти вже маєш право не чергувати. Ні-ні, тут треба чергувати, щоб розуміти оці от моменти і ці от нюанси із знизу і доверху. І повірте мені, я чергую по п'ятницям, там де, ну, п'ятниця, ви самі розумієте, що таке п'ятниця, є багато питань, де треба не тільки як адміністративно вирішувати, і десь юридично, і п'яні травми, і найправильно мене зрозуміє слухач, і якісь сварки, якісь поножовщини, якісь ресторанні діла, і прочее, і прочее. Тобто треба розуміти знизу, бо тому що за тобою завтра приходить тебе міняти теж лікар, який теж працює в таких умовах, і ну, тут вже як адміністративне моє особисте виховання для того вести себе так, щоб тому лікарю теж було уютно працювати. І мав з чим працювати. Щодо адміністративних справ, це дуже важлива тема, мені теж хочеться її трошки зачепити, з вами про це поговорити, наскільки важливе взаємопорозуміння в колективі, не тільки між лікарями однієї категорії, а між всіма в лікарні. Це велика сім'я, дружня, яка розуміє, допомагає один одному, чи якась конкуренція? Я би сказав, що це сім'я, але кожна сім'я має позитиви, негативи, тобто, якщо все хорошо, це так має бути. А якщо, не дай Бог, щось нехорошо, це має бути колективна відповідальність. Тому що, ще раз кажу, я вже десь говорив, що на кожному етапі дрібниць немає. Навіть як привезла швидка допомога потерпілого, і як того потерпілого потім ти спустив на ліфті вниз, посадив у каталку, його відвезли додому. Тому визначити якусь роль дуже важко, тому адміністрація працює над тим, щоб у колективах як мінімум панував такий позитивний мікроклімат для того, щоб можна було надіятися на те, що пацієнт отримає максимально. Якщо щось не вийшло на рівні санітарки, було б молодшої медсестри тепер, то відповідальність начмеда і відповідальність директора має бути така ж сама, як тої санітарки. Що можете сказати про сучасних молодих медиків? Ви часто бачите лікарів-інтернів, до вас приходять студенти. Які вони? Такі, як і ми, точно. Абсолютно такі, як і ми. Просто у них можливостей набагато більше. Такі ж самі із 10 допитливих є 1-2. І повірте, це хороший відсоток. Розумних є 1-2. І таких, що які ніколи не будуть працювати у медицині, а диплом принесуть і мамі з батьком подарують. Такий був декан медичного факультету Бора Василь Михайлович, покойний, царство йому небесне. Він сказав, у нас був курс 168 чоловік. І він сказав, кить 16 із вас буде докторами, я щасливий декан. То 10%. Це, я б, повірте мені, це ще досить непогано. Так само і молоді лікарі-інтерни. У них є багато можливостей, набагато більше, ніж у нас. І дивіться, ще в мене до вас таке питання. Ви тут в лікарні знаєте кожен куточок. Це вже я побачила і зрозуміла. Кожне дерево і його історію. І ми підходимо до такого символічного, мабуть, дерева, величезного старого дуба. Що можете про нього розказати? А він позитивну енергетику дає. Коли приходять, от то знову вертаємося, коли приходять закордонні гості до нас або приїжджають люди десь із сходу України, вони, як всі правила, до того дуба прилягають, обнімають його, стараються набрати енергетику. А я питаю, що ви робите? Каже, а він енергетично сильний. Він пам'ятає Ференса Йовшку, який тут був ранений, і тут йому надавали допомогу, тому що заснувала наша лікарня у 1853 році. Тому я радуюся, знаєте в чому? Що про цей дуб мало людей знає, бо вони б вже давно згризли. Тут екскурсоводи би ходили по лікарні. Ми зараз усім про це розказали. Ні, ну це не секрет, але цей дуб має історію і бажано, щоб він все нам сохранив. Це як для Мукачева Святий Мартин, так для нашої лікарні цей дуб. Ну однозначно. Це символ. Ну він не зря тут є, розумієте? Він не зря великий, він не зря коло хірургічного корпусу, він не зря коло, це корпус теж історичний, да?
Він не зря тут, коли люди проходять поруч з ним, вони отримують якусь таку... Так, постоїмо біля нього теж ближче, може наберемося чогось хорошого. Ні, треба притуркнутися треба. Ось я приторкаю, я до нього часто приторкаю. Це такий знаковий для нас, і ми бережемо його по-різному. Він десь щось пропадає, вже хотіли приходити якісь екологісти, тут якісь дирки сверлити, щоб узнавати, скільки йому років. Потім нам підказали, що то може закінчитися для дуба погано, і ми тут відмовилися від цієї ідеї. Ми його бачимо таким, як він є. Скільки він років має? 300, 400? Я не знаю. Ну, десь так. Десь так. Це знак для нашої лікарні. Що ж, Мирослав Гаврилович, я розумію, що ви дуже зайнята людина, пацієнти чекають, тож не буду вас більше затримувати. Бажаю здоров'я, мабуть, це найдоречніше тут бажати. Ну і сподіваюся, що зустрічатись з вами будемо тільки на такі теми, говорити про щось хороше, приємне. Все, дякую вам за сьогоднішню розмову ще раз, відпускаю вас.